А ми продовжуємо наш ефір і вже зустрічаємо в нашій студії гостя. Володимир Дубовий, доктор сільськогосподарських наук. І тема нашої розмови – стан навколишнього середовища, екологічні проблеми та те, що спричиняє людина своєю діяльністю і який вплив спричиняє на природу. Отже, доброго ранку. Доброго ранку. Володимире Івановичу, чи можна сьогодні говорити про екологічну кризу? Чи це занадто категорично? Ні, ви знаєте, якщо говорити за реалії нашого життя, то чітко, ясно вирисовується одне питання. Є проблеми, і проблеми дуже великі. Тому що, як би там не було, но саму найбільшу небезпеку для природи представляє людина. Тому що, створюючи собі відповідні блага, вона для неї задає дуже і дуже великі проблеми. І що нам потрібно пам'ятати? Мабуть, треба, як ніколи, слова Любомира Гузара, який говорив, що Бог людині прощає все. Людина людині інколи, а природа людині ніколи не прощає. Тому то від того, наскільки ми будемо гармонійно, з розумінням відноситися до природи, це буде успіх нашого життя. Тому що зараз, якщо подивитися за вікном, починається листопад. І ні для кого не секрет, що зараз кожен господар старається як можна швидше, щоб в ньому було чисто, нагряті. І він починає палити листя все підряд. А чому не взяти просту процедуру? Взяти те листя сухе, яке є, сухеньке, склав його в мішечки, поклав його десь там в хороше місце, щоб воно не мочилося, а ранньою весною, використовуєш його в якості мульчі. Тобто ти накриваєш ділянку ґрунту сантиметрів 10-15, не жаліючи його. І потім в цій ділянці висаджуєш розсаду. Розсаду тих самих помідор, капусти. От, в чому це перці? В чому це буде секрет? Тому що мульча іще називається як сухий полив. Тобто коли випав дощ, під цим листям буде завжди мокро. І ніколи не буде ґрунт ущільнюватися, буде поступово снабжати ґрунт і вологою, і повітрям. Володимир Іванович, я перепрошую, а все ж таки, крім цього корисних властивостей, цього опалого листя, те, що можна зробити мульчу, там компост, наприклад, якщо там відходи, але якщо все-таки людина спалює, і листя, і залишки після сільськогосподарських робіт. Який це вплив має на природу? Ви знаєте, залежить від того, що які культури спалюють. Ви розумієте, справа в тому? Я хочу вам сказати, що надзвичайну небезпеку представляє спалювання соломи озиму ріпаку. Тому що там багато олії, і виділяється в атмосфері дуже багато білкових речовин. Це надзвичайно активний алерген. І тому-то при спалюванні любої речовини, значення немає, особливо органічної, як би там не було, виділяється в атмосферу надзвичайно багато оксидів. І страх в тому, небезпека в тому, що він взаємодіє із вологою повітря. Утворюються страшні сполуки. І хочу вам сказати, що в Європі, от недавно мій товариш приїхав з Італії, от, то він розказав доволі таки цікавий аргумент, що він поїхав до доньки з хорошими намірами. І коли вона була на роботі, він вирішив там покрасити, так сказати, пофарбувати вікна, балкон, бо там вже вони там старенькі були. І він там пішов, там, десь там купив краску, прийшов, почав, тільки він почав красити, як тут же зразу під'їхала поліція. От. До нього що таке? Значить, випривих. Значить, ти не одітий в належну форму, так? Тепер ти працюєш без респіратора, от, потім, значить, ти не поставив до відома самих сусідів, що вони теж прийняли, розумієте? І одним словом, він зразу ж там, але ж він не розуміє італіянської, зразу до доньки, донька приїхала, все це вияснили, розумієте, там чуть і не був ЧП і такого міжнародного скандалу, розумієте? Тобто, хочеться, щоб свідомість наших людей, ну, просто переглянути кардинально, тому що
Що саме страшно? Давайте не будемо відтак, пройдемось по нашому місту. Розумієте? Да, дійсно. Мені зараз приємно відмітити, що багато зараз людей в мусорках забирають поліетилен, забирають пластик, забирають все. Значить, сортують, тобто? Да, тобто вже йде питання про те, що його реалізують. Тобто ми починаємо розділяти саме сміття. І тому, то, коли ми будемо все це знати, що категорично забороняється, тому що все, що рослина взяла з землі, тобто що земля віддала рослині, ми взяли плоди і все це ми повинні повернути назад. Володимир Іванович, все ж таки ми знаємо, що кількість населення на землі росте, так? І в деяких країнах виникає проблема із харчуванням. І тут багато науковців говорять, що зможе певною мірою вирішити питання. Це генна інженерія, біоінженерія. Що ви про це думаєте? Чи матиме це якісь наслідки у майбутньому? І чи це спричиняє якийсь вплив на навколишнє середовище, на екологічну ситуацію? Ви знаєте, спасибі. Я вам хочу сказати, що це надзвичайно актуальне питання. Справа в тому, що дійсно проблема харчування, проблема їжі була і залишається основною, тому що ми повинні ще пам'ятати ще інше, що 90% хвороб, які ми маємо на сьогоднішній день, це від того, що ми їмо. І от дійсно зараз вирішили проблему, що трансгенними, так сказати, культурами можна вирішити велику проблему. Давайте я почну трошки здалека. Взяти наших курей, бройлерів, взяти голштинські породи великої рогатої худоби без роги, то в звичайної курки бройлера убрали ген страху. Ну, здавалося б, нічого. Да, нічого абсолютно такого немає. Вона зовсім йде, вона нічого не реагує. В той же час наша курка, вона надзвичайно інтенсивна, да, активна. От так само і корова, та, яка без рогів, кажуть, роги грають велику функцію для орієнтування самої тварини в природі, в просторі. Якщо цього немає, є колосальні проблеми. І тому, то, коли ми хочемо щось зробити, покращити, зробити більшу продуктивність рослин, тому що дивіться, всі ми прекрасно знаємо зараз, що яка соя стала королевою на наших полях. Що виходить? Ми оприскуємо сильними ядохімікатами, які практично знищують все живе. Я маю на увазі рослинний світ, дерево, кущі, різні рослини, все. Вона почувається, не так сказати, просто нареченою, красива, да, рослина. Но що саме цікаво? Не так давно, мабуть, років пару назад, тому на нашій спецраді в Києві проходила кандидатська дисертація, коли соєвим молоком трансгенних культур випоювали телят. І з 100 телят тільки 14 дали повноцінне потомство. Всі останні там були надзвичайні відхилення. Тобто, я хочу сказати, щоб не робити тут, драматизувати ситуацію, було б дуже хорошо, що ми могли провести детальний аналіз всього, але цього ніхто не хоче робити. Чому, з моєї точки зору? Тому що вигідно впроваджувати цю культуру. Тому що, як ніяка країна Америка, надзвичайно сторонній цієї версії. Ну, не секрет, ми можемо подивитися на американця, чоловіка, жінку ззаді. Якщо вони будуть в джинсах, ми не відрізнимо, де жінка, а де чоловік. Ну, чому-то Китай категорично заборонив. Там ні одної немає культури трансгенної. В окремих африканських країнах так само. Тому що, як би там не було, це є для людини новий об'єкт. І коли ми його їмо, споживаємо, все-таки він безслідно в нас, в організмі, не зникає. І як варіант, от яке вирішення ви бачите? Ви знаєте, я, наприклад, знаходжу для умов України, ми можемо вирішувати ці питання надзвичайно іншим простим шляхом. Нам не потрібно вдаватися в інтенсифікацію таких самих, так сказати, прийомів агротехнічних. Саме, що не є, це традиційна наша система землеробства, це нагодувати саму землю. Тобто, як можна більше органічної маси заробити в ґрунт. То, що зразу фермери відмовлялися від плугів, здавали їх на металолом, то зараз вони всі їх купляють. І використовують, тому що ми зрозуміли, що саме найкращий спосіб боротьби з бур'янами – це механічний. Тобто, технічний, приорювати, не допускати, щоб ні один квадратний сантиметр землі не був вільний від рослини. Там обов'язково повинно щось рости. І тому то саме таким шляхом ми можемо вирішити цю проблему. Тому що це є для
природи щось нове. А те, що ми нове створюємо, воно визиває відповідний, так сказати, не то, що подив, воно не буде так сказати, але насторожує, да, акцентує увагу на те, що буде далі. Я вам дякую за цю розмову, за те, що погодились прийти до нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем студії був доктор сільськогосподарських наук Володимир Дубовий, а ми продовжуємо.